Було щось особливе, чи все рутинно і передбачувано? Шахеди, ракети, все вкупі, летіло, ми збивали. Ну що ж, за травень скажу так, по кількості ракет це дійсно була одна з максимальних атак. При цьому вони використовували і достатньо велику кількість дронів камікадзе, 35 одиниць. Тобто вони скомбінували, імітуючи, умовно кажучи, звісно, тільки умовно, бо це не дуже коректно, але вони імітували масований ракетний удар. Тобто 40 крилатих ракет, 35 дронів камікадзе, загальна кількість, отже 75 одиниць елементів ураження, які можна ось так порівнювати з середньостатистичною масованою атакою періоду жовтня-листопада, наприклад, 22-го року. Таким чином вони намагалися якось це імітувати. Чому? Тому що не вистачає повноцінно ресурсу самих ракет. І вони їх продовжують замінювати шахедами. З цього можна зробити висновок наступний. Те, що в них проблема з виробництвом, масовим виробництвом крилатих ракет, ну про це багато вже коли кажуть. Але це виробництво воно ніколи не закінчиться. І вони, накопичуючи в тому чи тієї чи іншої номенклатури ракетного озброєння, її використовують. З іншого боку, робимо інший висновок, що з шахедами виробництво в Ірані на сьогодні впоралось, і воно змогло збільшити виробництво дронів камікадзе, тому що Росія їх зараз отримує вже не просто якоюсь партією, а можна казати про те, що це потокове вже постачання. Тому, на жаль, ситуацію з кількістю використання дронів камікадзе може змінити виключно ситуація на лінії виробництва в самому Ірані. Або на цій лінії виробництва щось станеться, або вони не зможуть отримувати достатньо запчастин та обладнання для саме виробництва шахедів. І тільки тоді це може якось повпливати на ось ці нальоти вже по території України. Є якась цифра орієнтовна, скільки москалі можуть отримувати в місяць цих шахедів з Ірану? Раніше Іран мав потужності по виробництву, я кажу саме станом на 22-й рік, потужності виробництва на місяць 50 шахет 136 і 50 шахет 131. Ого. Тобто в них така була достатньо стандартна виробнича лінія, вони виробляли виключно для своїх потреб. Але потім, після того, як розпочався військово-технічне співробітництво з Росією, звісно ж, вони побачили у цьому перспективу. До того ж, Росія, лояльність Ірану, вона купує не тільки фінансово, вона не тільки їм надає доларові, скажімо так, доларові ін'єкції. Це не так важливо насправді. Більш важливіше те, що вона надає технології Ірану. Безпосередньо ми знаємо, що Іран вже стає оператором винищувачів Су-35, які будуть в його арсеналі найсучаснішими винищувачами повітряних сил Ісламської Республіки. Отже, Іран зацікавлений в виробництві, збільшенні виробництва шахедів для того, щоб отримувати від Росії більше чогось цікавого в технологічному плані. Ракетних технологій, зенітно-ракетні комплекси, ті ж самі С-400 і так далі, і таке інше. А тому, на жаль, він дійсно зацікавлений у тому, щоб збільшувати виробництво шахедів і передавати їх ще більше Росії. Ну, а ми прискіпливо стежимо за ситуацією на кордоні між Іраном і Афганістаном. Ніколи не думав, що я це скажу, але дай Бог, та й Талібан там наробить якихось справ. Може, Іран трошки відволічеться і перестане настільки постачати Росії безпілотники. Але це побачимо. Чи справді стали тривоги наші довшими? І не одразу ми отримуємо повіщення про те, що відбій тривоги, навіть коли там уже здавалося б нам, цивільним, що нічого не літає в небі. І чи є цьому пояснення? Наприклад, чи можна це пояснювати тим, що за даними нашого повітряного командування, шахедами росіяни москалота управляють через супутник? І що це означає? Раніше цього не було чи як? Це раніше також було, тому що збиті шахеди ще в 22-му році в них знаходили блоки ГЛОНАСС. А блоки ГЛОНАСС – це, ну, російський ГЛОНАСС – це російський аналог GPS. Він працює набагато гірше, він не такий стабільний, але він є. Тобто, фактично, управління – це запасний канал,
який дозволяє управляти шахедами, збільшуючи їх відстань ефективного використання, а також точність. А щодо повітряних тривог. Коли використовуються, наприклад, ракети Х-101-555, використовується Ту-95МС. Цей літак підіймається у повітря десь на території Російської Федерації, насправді за тисячі кілометрів від кордону з Україною, і одразу це фіксується. Про це повідомлення одразу з'являється. А потім йому треба десь приблизно година-півтори години, в залежності від локації та швидкості, для того, щоб вийти на позицію для пуску ракет. Він здійснює пуск ракет. В залежності від локації, позиції для цих ракет потрібно ще десь приблизно година-півтори години, щоб досягти нашого повітряного простору. Тобто, оцей багато такий тривалий процес, але перед цим процесом є велика загроза саме нальоту шахедів 136. Для того, щоб вони відволікли на себе нашу протиповітряну оборону, або щоб щоб ППО витратила свій боєкомплект на них, або для того, щоб також вскрити позиції нашої ППО. Таким чином, перед тим, як Х-101 може досягти нашого повітряного простору, над низьких висотах можуть шахеди вже знаходитись у нашому повітрі. Тому і лунає тривога. І після того, як нанесеться саме ракетні удари, чи збиваються ракети, навіть після цього ще може одразу не відмінитися тривога. Чому? Тому що є таке поняття, як дорозвідка. І саме в форматі дорозвідки можуть використовуватись також шахеди, що є великою небезпекою. Тому одразу це не вимикається, тому що в повітряному просторі вони ще можуть знаходитися на наднизьких висотах, коли їх засобами спостереження електронами їх важко помітити. Нам цивільним треба мати терпіння і розуміти, що це не просто так, не комусь так збагнулося, заманулося. Бердянськ окупований поки що. Цікаві новини звідти. Бердянська міська військова адміністрація, влада, яка тут на території Вільні знаходиться, повідомляє нам, що найменше про 5 влучань, 5 вибухів, які сталися напередодні по позиціях російських. Що цікавого можемо ми розповісти про ці випадки? Що це могло бути? Дійсно, Бердянськ зараз стає таким цікавим містом, тимчасово окуповане. Чому? Тому що через Маріуполь на Бердянськ росіяни змогли налагодити логістичний зв'язок з своєю південною групою військ. Вони намагалися використовувати залізничні шляхи, але північніше Волновахи шлях не є проїзним, тому вони не мають достатнього саме об'єму постачання матеріально-технічного забезпечення своїх підрозділів на півдні. А Кримський міст та транспортний вузол тимчасово окупований півострів Крим також повністю не можуть забезпечити південне угруповання російських окупантів усім необхідним. Їм потрібен ще один шлях. І цим шляхом став Маріуполь-Бердянськ. Яким чином? Частково це за рахунок автомобільних шляхів. Так відбувається. Також не виключно, що вони використовують Таганрог як базу для перекидання вже в Маріуполь по морю того ж самого матеріально-технічного забезпечення в більшій кількості, а потім вже наземними шляхами відправляють в Бердянськ або напряму в Бердянськ. Тому Бердянськ зараз стає таким собі вузловим транспортним вузлом для забезпечення російської окупаційної групи військ. І тому нічого дивного у тому, що там починає щось час від часу вибухати. Ще одна цікава тема, бо маємо буквально 4 хвилинки. З підрозділів російської армії за добу дезертували близько 110 солдатів. Генштаб нам повідомляє про це. Зокрема, в Лисичанську, тимчасово окупованому, втекли 80 осіб з підрозділу «Шторм-Зет». Про нього стільки торочать в російській пропаганді, про цей підрозділ. Якась активізація, такого раніше не було, чи в такій кількості не було, ваш аналіз?
Це дуже цікавий підрозділ. Він самі по собі підрозділи шторму. Вони почали формуватися у 2022 році, приблизно в жовтні. Це, скажімо так, не повноцінна батальйонна тактична група, не повноцінна, але така собі рота на стероїдах, назвемо це так. Чому саме так? Тому що не вистачає російським окупантам техніки, їм не вистачало штатно комплектувати повноцінні підрозділи. От вони собі придумали ось такий підрозділ, як «Шторм», який буде виконувати якісь бойові задачі, але його функціонал так повністю не розкрився. Допоки вони використовували «Шторм», а в них виникли проблеми вже з особовим складом, не тільки з технікою. Вони не могли повноцінно їх вже особовим складом навіть формувати. І після цього Міністерство оборони Російської Федерації пішло по шляху вагнерівців Пригожина, а вони почали використовувати зеків. І з'явився вже «Шторм Z», який формується безпосередньо з представників з виправних колоній. І їх використовують як живе м'ясо. Ну, так само, як і завжди, використовують російських військових, але цим не сподобалось це. В них відсутній такий настільки високий та жорсткий контроль за дезертирством, наприклад, як в ПВК «Вагнер», бо в ПВК «Вагнер» будь-яке питання з дезертирством, воно вирішується за допомогою кувалди. Отже, з армійського підрозділу «Шторм Z» почали масово дійсно зараз тікати ось ці зеки, ще й з зброєю в руках. Чому? Тому що вони не хочуть помирати в зоні бойових дій. Для них там гарантовано, що підрозділ буде знищено під час чергової м'ясного штурму, так званого. І це явище, воно буде збільшуватися, воно буде тільки розростатися, тому що така поведінка, вона не є унікальною. Ну і по кількості цих дезертирів бачимо якусь їхню активізацію, буквально коротко, секунд 15. Так, вони дійсно зараз зростає кількість тих, хто намагається тікати з зони бойових дій, це правда. Дякую дуже. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами був на зв'язку. О 10-й повернемось з новинами. Після того, зокрема, будемо говорити, чи почнеться війна між Талібаном і Іраном. Це би могло відволікти режим іранський від постачання шахедів до Росії. Побачимо, будемо це аналізувати.